Житель Горожанки Василь Мацькевич показує землю, через яку перекрили дорогу. Цих 22 гектари роздали, оцих 22 гектари. Трьом родинам. Староста сільської ради, бухгалтер і голова земельної комісії. Вони цю землю розібрали без сесії, без депутатів. Жителька Горожанки Ярослава Гураль розповідає, минулого року разом зі своїми односельцями писала заяву до сільської ради на виділення земельної ділянки. У мене троє дітей. Я писала заяву у 20-му році, діти мої подали три заяви, і землі не було, сказали, що нема. А цього року землю роздали багатьом. Тим самим обрані мої діти були ще малими, в 6 клас, 7, працювали у колгоспі, гонили колгоспну пасти, худобу, на току працювали. І для них, і для мене нічого нема. Я хочу справедливості. А це колишній депутат Горожанської сільської ради Іван Підкаменецький. Чоловік розповідає. Сесію зібрали, це буцімто зібрали, 24 жовтня перед виборами. І що в тому числі я проголосував за це. Це ніхто навіть не повідомляв за таку сесію. І приблизно її такої не було. Це 22 гектари землі тоді роздалося ми своїми. Ну, ми дочці, синові, собі, це голова тоді був ще сільської ради. Тоді в нас був голова земельної комісії, такий самий депутат, як я, просто собі взяв 2 гектари, бухгалтерка взяла 2 гектари. Колишня депутатка Горожанської сільської ради Діана Хоптій каже, на сесії не була і за рішення не голосувала. У нас підставна була сесія, підставна. Було на цій сесії, напевно, 3 особи, які проголосували за незаконну роздачу землі. А сесія була неправовірна, бо 3 особи не може проголосувати за 12 депутатів. До людей, які перекрили дорогу, вийшов голова монастирської громади Андрій Старух. Мої дії будуть коли б які не були емоції, з якого незалежного боку, виключно згідно з букви закону. Тому що, власне кажучи, для того є норми права, які впорядковують діяльність людей в суспільстві. Ми запитали Андрія Старуха, де можна побачити документи на землю, яку, за словами людей, роздали незаконно. Будь ласка, через публічний запит можемо сказати кому, що, як. Сьогодні такий запит голові монастирської громади ми надіслали. Голова ініціативної групи горожанців Ігор Сурмачевський розповідає, аби повернути землю громаді, звернулися із заявами до поліції та прокуратури. Всі депутати написали пояснення в прокуратуру, що вони за таку сесію не чули, не знають. І що вони не голосували. Але наскільки ми бачимо, правоохоронні органи не звертають на це увагу, бо вже це розслідування триває 2 місяці. Нам сказали, що нам, як просувається справа, нам відмовили в письмово, нам не хочуть надати таких доказів, тому що, по їх словах, вони самі відкрили кримінальну справу, а не ми. Ми також зверталися до сільської ради з отримання цих рішень, але нам сказали, що воно в архіві, ми пішли в архіві не було. З архіву нас відправили Білий дім, в Білому домі теж немає, і ми не знаємо, де знайти це рішення. Щоб поспілкуватися з людьми, між якими, за словами Ігоря Сурмачевського, розподілили землю, ми приїхали до Горожанки. Колишньої виконувачки обов'язків голови Горожанської сільської ради Галини Томкевич, яка на сьогодні є старостою села, на робочому місці не було. Телефоном жінка розповіла, що на роботу не прийшла через погане самопочуття. Питання землі прокоментувала так. Не хочу нічого казати, буде суд, буде слідство, тоді слідство йде, суд буде. На запитання, де можна знайти рішення сесії про розподіл землі, Галина Томкевич відповіла. Архів, але архів вам не дасть, ви не маєте права в архіву взяти. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.